вітаю до вашої уваги. Ток-шоу «Щоденне», ток-шоу «Акценти». Телефон нашої студії 6022-01-05-32, код міста Полтави. Працюємо в ефірі півгодини. Сьогодні будемо говорити про приємно, бо відзначаємо свято. Сьогодні, 21 лютого, щороку святкують Міжнародний день рідної мови. Якщо вірити статистиці ЮНЕСКО, то у світі 6 тисяч різних мов і половина із них на межі вимирання. Ну, ми не приділимо увагу шести тисячам, а будемо говорити, звичайно, що про нашу рідну мову. І про це скажу не я, бо поряд зі мною гуру української мови, професор, ректор Полтавського національного педагогічного університету Микола Степаненко. Доброго вечора. Добрий вечір. Ну, вітаю вас. Вас сьогодні бенефіс, здається, в наших акцентах. І тому ви один. Ну, тому що є люди, які займають собою весь простір, так про вас кажуть, що якщо буде Микола Іванович, значить іншим просто немає місця. Микола Іванович, чи правда ви зараз сказали до ефіру, що прибріхує ЮНЕСКО не 6 тисяч мов? ЮНЕСКО наводить свою статистику, але існують різні відомості щодо кількості мов. Є статистика 3 тисячі мов, є 5 тисяч мов, є понад 6 тисяч мов. Великий розліт, 6,3. Тому що важко встановити відмінності між мовою і діалектом. Порівняйте наше Закавказя, коли кожне невеличке угруповання одмежовує себе, ідентифікує себе з окремим етносом і діалект, яким послуговується, представляє як мову. Але вірмо ЮНЕСКО, бо це була статистика здійснена на основі уніфікованих взірців, тому 6 тисяч мов, але направду сумна статистика, бо половина майже на стадії вимирання, і додамо до цього, що за останні 300 років зникло 200 мов. Я сподіваюся, що в цю половину, не дай Боже, не входить українська мова. Чи ж не можна так говорити? Думаю, що українська не входить з огляду на те, що їй довелося вже пережити такі складні моменти і здолати такі труднощі. Накази, циркуляри, розпорядження, знищення. Звичайно, понад 500 розпоряджень, циркулярів, актів, пактів на заборону, знищення, прирівняння, відтиснення на маргінеси. Але все одно вона має багатий лексичний склад, розвинену граматичну структуру, досконалу стилістичну будову. Отже, у неї гарне сьогодення і віримо в те, що у неї прекрасне майбутнє, бо з таким потенціалом мові зійти з овиду духовного просто неможливо. Ну, якщо вже сказали про сьогодення, давайте про сьогодення і поговоримо. Ви сказали, що воно прекрасне. А я таки не згодна. По-перше, одна справа, коли ми зараз з вами в студії сидимо, дозволю собі сказати, двоє розумних, грамотних людей розмовляємо гарною українською мовою. А от коли виходиш на вулиці, ти чуєш такі перекручені, знівельовані, знищені, зрусифіковані українські слова, що ой-ой-ой, стає страшно. Я думаю, що сьогодні у нас українська мова, під питанням, хоча б, це б А, Б, не у всіх регіонах ви почуєте українське слово, навіть якщо воно змішане з російськомовним. Я вже не беру Крим, де мова звучала вкрай рідко, хай він наш, не наш, невідомо сьогодні, але Донецьк і Луганськ ще вважаємо нашими. І я візьму з свого особистого досвіду перебування в Донецьку. На мене витріщали очі, коли я спеціально, провокувала. Мені було цікаво, як же там реагують на українську мову, а спілкувалася з інтелігентами, то й вони були здивовані, що у побуті можна так от говорити. Ви знаєте, я хотів би обмежувати такі дві сутності. Перше, ми говоримо про мову як знакову систему, як упорядковану систему, у якої є своя лексична база, то українська мова прекрасна на сьогодення, бо у неї майже, як ні в якій слов'янській мові, дуже багато слів. А одним із критеріїв вирізнення багатства мови і її перспективи є саме лексичний склад.
та бездержавність, яка була у нас, з одного боку, зіграла негативну роль, що функційно українська мова не прижилася і не стала засобом масового спілкування, але з іншого боку, діалектна розпорошеність сприяла потужненні лексичного складу української мови. Ми маємо на позначення одного і того самого слова сьогодні багато відповідників, і не випадково українізація або коренізація чи ренесанс української мови, який здійснювався в 20-х роках, був негайно припинений, бо подивовані були і налякані наші північні сусіди при укладанні російсько-українського словника, коли на одне українське слово припадало 10-12 відповідників. Друге – це словотвірні можливості. Українська мова спроможна себе самозадовольнити без залучення додаткових інвестицій запозичень, ялових або іноземних слів. Це теж показник мови. У української мови фонетична розкіш – це мова мелодійна, мелозвучна, легка для комунікації. У неї є синтаксична гнучкість – це теж один із світових критеріїв української мови. Тому говоримо, що у неї справді прекрасне, потужне сьогодення. Щодо функційних можливостей, вона абсолютно спроможна задовольнити всі царини нашого буття, починаючи від розмовно-побутового рівня, від народно-розмовної стихії і завершуючи досконаленим, вишліфованим, максимально конкретним науковим стилем із його випрацьованою термінологією. Можна почути, що нібито в українській мові відсутні терміни, і нам важко обходитися без російської мови або якоїсь іншої. Це говорять ті, хто не знають української мови. А якщо вдатися у лексикографію і заглибитися у ті словники, які є, ми абсолютно самодостатні є. Але ми ж з вами маємо пам'ятати, що український цвіт знищено, до українського упереджене ставлення все було. Це уже генотипно передається з покоління в покоління. І суржикізація, яка є, оцей мотлох, який з'явився у мові, це потворне явище, яке є. Зрозуміло, воно настільки уже всмокталося у нашу свідомість, що не викликає навіть ніякого занепокоєння. І навпаки стало, коли літературна мова, досконала мова, яка звучить, викликає подив. А те, що є протиприродним і парадоксальним, це даність, яка просто, ну, без неї наче вже ми обійтися не можемо. І щодо регіонів, які ви сказали, ну, цього і варто було очікувати, зрозуміло. Ми кажемо, що в нас є російськомовні краї, і той Донецьк, і той Луганський, який був, і втратили ми їх сьогодні тимчасово лишень тому, що там не було українського духу, української мови, не було всього українського, цього консолідувального чинника етнічного, який є. Але у нас є Галичина. У нас є Центральна Україна, у нас, зрештою, є Полтава, яку називають духовною столицею. І звідки спорядилася українська мова у світ? Та від нас. І наша говірка, і наш Котляревський, і наша сьогодні середньонадніпрянська стихія – це осердя літературної української мови. Ну, по-перше, дякую за слово «мотлох». Тепер я знайшла для себе визначення суржику. А по-друге, ви сказали, що да, війни б не було б так. Якби не певно там звучало і українське слово, і українська пісня. Але як вам здається, поверну вас у 91-й рік, коли роз'єднався, розпалася Радянська імперія, мені подобаються законодавчі акти, які прийняли три маленьких, але гордих республіки прибалтійських. Вони поставили умови, ви хочете залишатися в нашій країні. Обов'язкова умова – вільне знання мови. І я знаю по своїх родичах, хай і далеких, військові традиційно там вирішили залишитися, хоча до того прожили там кілька років, не знали жодного слова, мусили вчити і здавати іспити. Коли у нас, в принципі, теж на законодавчому рівні, для того, щоб стати громадянином України, повинен знати українську мову, ну, давайте чесно кажучи, замилюється на це око, на це не звертається особлива увага, поставили штамп, вітаємо, ти громадянин України. Можливо, теж треба було би, або якщо тоді не зробили, то давайте зробимо це зараз, поставимо умову, що кожний житель України має вільно володіти українською мовою.
Ви знаєте, це якраз, укріпить наші позиції? Якраз отут мені хотілося звернути увагу на мовну політику, мовну ситуацію і мовне законодавство. Є мовна політика з її стратегіями, це держава її пропонує, і відповідно до цього формується мовна ситуація. Двомовна держава чи одномовна, статус кожної мови закріплений, і все це виливається у законодавство. І у нас на наших початках нашої самостійності, соборності і незалежності великий набуток є. У листопаді 1989 року ми прийняли закон про мови в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, яка через рік уже стала самостійною державою. І чітко виписано було, державною мовою в Україні є українська мова, і її зобов'язані знати всі. Мовами міжнаціонального спілкування є українська і російська. І це була велика помилка, коли ми за російською мовою закріпили особливий статус. Бо приймався закон в 90-му році. І третє, ми говорили про те, що Україна забезпечує вільний розвиток мов етноменшин. Всі, хто волею долі опинилися поза своїми етнічними землями у нашому краї, ми мали надати їм право і змогу вдосконалювати себе мовно, формувати, примножувати свою культуру. І ця теоретична модель була нормальною, але процес розсіщення, який надійшов відразу з середини 90-х років, власне, він відродився. Ми на початку ми трималися українства, у нас всі сфери суспільного буття переходили. Так, підйом, це був ренесанс. Це було друге відродження української мови після 20-х років, яке було. І потім це знову ж таки мовна політика, стратегія, прихід уже не української влади, який було абсолютно байдуже. І задекларованість саме цього президента про надання статусу другої державної або офіційної російської мови повернув мовний розвиток зовсім в інше русло. Офіційна, державна у світі дуже по-різному тлумачить, яка це державна, яка це офіційна, але ніхто іще не встановив відмінностей між державною і офіційною мовою. Зрештою, це одне й те саме. І так і планувалося, щоб задовольнити запити. От, під приводом різних нібито патріотичних, нібито справедливих акцій здійснювалася це російщення, або ми сьогодні вживаємо термін не російщення, а росіїзація, так як українізація, білорусізація. Це росіїзація, ну і далі нам не таланило на президентів. От, і останній взагалі уже, передостанній, який був президент-втікач, який був знову. І найстрашніше те, що мова опинялася у руках тих, хто хотів прийти до влади. Всі одні обіцяли державну мову, інші обіцяли російську мову. Прийшовши до влади, створювали такий собі вінегрет і не давали, стратегічно не розвивали мовну політику. Це і просто не виформувалися певні ситуацію. Питання. Я дивилася інтерв'ю з, зараз не пригадаю, відомий діяч політичний з Канади. І він сказав, що дуже вірно, що у вас в Україні ви не йдете на те, щоб визнати російську мову, дати їй такий же такий статус і права, як українські. У нас, ми в Канаді зробили двомов'я, ви знаєте, французька і англійська. І це такі великі проблеми внутрішньодержавні. Це обов'язково спекуляція, це обов'язково і конфлікти між там же поділені, і регіони, і так далі. Це не об'єднує, а це тільки роз'єднує. Це, розумієте, отут ми повинні про правильність говорити з таких позицій справедливості. Дві мови там абсолютно справедливі. Якщо говорити про автохтонність, про прибульців, про заселеність, але вони виправдані. Але для сьогодення це є проблема, розумієте? Зрозуміло, що зрозуміло, але люди мирно обходяться там. Якщо говорити про надання пріоритетів і переваг якійсь мові в тому або тому етнічному просторі, треба вдаватися до автохтонності. Мовою титульною нації українців є українська мова. Вона була тут спредвіку. Якщо говорити ще про титульні нації, то це має бути кримсько-татарська мова або караїмська мова. Крим наш
користуємося цим слоганом, і він буде неодмінно наш, то за принципом автохтонності цим мовам можна надати, вони повинні бути домінувальними. Російська нічим не відрізняється ні від гагаузької, бо це мова етноменшини, ні від білоруської. І ще одне слід пам'ятати, що вдовольнити запити ми можемо лише в місцях компактного проживання громадян. Якщо в нашому місті є двоє японців, троє китайців, ми для них не створимо видання китайськомовне, японськомовний театр. А коли на території Одещини мешкає 200 тисяч болгар, 198 тисяч молдаван, 33 тисячі гагаузів, 5 тисяч греків, зрозуміло, що от саме в оцих місцях компактного проживання треба все зробити. У нас прийняли Європейську хартію в спотвореному вигляді, у нас сплутали монітарні мови із регіональними мовами, у нас на державному рівні, ще раз скажу, стратегія і політика не збігалися. Це робилося свідомо. Спеціально, так. І прийняття Європейської хартії, от чому росіїзація продовжується? Зрозуміло, Європейська хартія, перше прийняття в кінці 90-х років, потім ми його анулювали, потім вдруге прийняли в спотвореному перекладі з російської мови, а не з мовою оригіналу, з англійської перекладали хартію. Її підписали 44 країни. Визнають лише 17 країн. Україна побігла попереду, надавши пріоритети 13 мовам. А йдеться, хартія захищає мови, яким загрожує небезпека, яких кількість носіїв не перевищує 10 тисяч. Справді, ці мови треба записати, цих людей треба зберегти, створити їм умови, не дати вмерти мові. А ми дбаємо про мову, у якій є своя батьківщина, в якої мільйонний народ, і яка задекларовує з свого боку, що її кордони закінчуються там, де звучить російська мова. Ми це сприймаємо, слухаємо і мовчки чухаємо чуби, як писав Шевченко. У нас є погляд не тільки на цю позицію ваш і мій, ще мої колеги опрацювали, зробили матеріал цікавий. Давайте зараз подивимося його, прокоментуємо і поговоримо про законодавство. В Україні розглядається 3 законопроекти про мову, кажуть, що вони вже революційні. Ну, поговоримо про це пізніше, будьте з нами. Філологиня Олександра Чорна запровадила безкоштовні курси української мови. На другому занятті троє охочих отримувати нові знання. Курси жінка проводить щовівторка в Полтавській обласній бібліотеці. Каже, завжди рада новим учасникам. Метою курсів є поширення знань, норм сучасної української літературної мови. Ми вивчаємо українську мову, починаючи з гістка в школі, у вищих навчальних закладах, зокрема. Але не завжди це гарантія того, що людина зможе правильно спілкуватись без суржику. Вчать полтавців за ініціативи обласного представництва руху захисту української мови. Найболючіша проблема в Полтаві – у більшості громадських закладів обслуговують не державною мовою, каже Олександра Чорна. Вона сподівається, що законопроект номер 5670 змінить ситуацію. Саме свідомість теж сильно залежить від державної політики, від мовної політики, яка, маємо надію, вже у нас буде провадитись по-справжньому, зокрема, от закон 5670, який проект закону. Кілька десятків організацій створили так звану громадську коаліцію «Україні – закон про державну мову». Підтримують цей законопроект і в обласному об'єднанні товариства «Просвіта». Він випрацюваний на основі європейського законодавства, і в багатьох статтях там є посилання на ще один закон про права осіб, які належать до національних меншин. Тому і тут усе гаразд. Загалом нині у комітетах Верховної Ради опрацьовують 3 законопроекти щодо державної мови. Один подали наприкінці грудня, ще 2 – наприкінці січня. Законодавчі зміни щодо підтримки державної мови не просто необхідні, а мають стати першочерговим завданням, каже професор-академік Микола Степаненко. Закон про засади державної мовної політики, який увійшов як закон Кака Колісніченка-Ківалова, авторами якого вичерпав себе, там це ганебний, антиконституційний, неправовий. Він спрямований на захист інших мов. Окремий закон про мови нацменшин повинен бути, каже Микола Іванович. Та український треба відвести домінувальне місце. Щодо сфери освіти, то ректор педагогічного вишу не підтримує інтеграцію таких дисциплін, як українська мова, література та світова література, чи історія нашої держави і всесвітня.
Українська мова, українська література і історія України – це три конструкти, кити, на яких має триматися мова освіти. У всіх трьох законопроєктах передбачено, що державна і комунальна преса буде україномовною, або за необхідності її друкуватимуть ще й мовою нацменшин. До прикладу, на Полтавщині за підтримки обласного бюджету виходять кілька україномовних видань. Програма розроблена до 2020 року. Зокрема, передбачається надання допомоги загальнодержавній газеті «Зоря Полтавщини», журналу для дітей та юнацтва «Діє слова» та газеті «Сила духу». Також у законопроєктах йдеться про підтримку україномовних книг. Нині полтавські видавництва випускають у світ близько 200 найменувань літератури різної тематики. В минулому році випущено 242 найменування книг, 88% з яких українською мовою. Решта – англійська, російська, мовою національних меншин. За останні 3 роки не випускалися книги. Підтримують в області і місцевих авторів, друкуючи їхні книги як соціально значущі видання. Їх відбирає спеціальна експертна рада, орієнтуючись, зокрема, і на розвиток україномовної літератури. За останні 10 років вийшло понад 100 видань загальним тиражем майже 80 тисяч. Ці книги обійшлися приблизно у 4,5 мільйони гривень. Скажу, що для телебачення законопроект має такий момент, як варіант. Все-таки є багато людей, професіоналів, які більш російськомовні, ніж україномовні. І якщо цей законопроект приймуть, це означає, що людина сидить в ефірі, і нам потрібно паралельно дублювати на українській мові, так, титри мають внизу бігти. Якщо прямий ефір, це зробити нереально, а ми все-таки хочемо, щоб виходити в режимі онлайн, і щоб з вами було спілкування, кінець-кінців, ми солідне телебачення. Це означає, якщо гість такий, що розмовляє краще російською мовою, буде лише запис, і потрібно переписати кожне слово, потім ще це все надрукувати. Певний перебір, я скажу зразу, є, але якщо ці законопроекти підтримують пресу, телебачення, радіо, книгодрукування і інтернет-видання, хай буде українське слово, давайте вже за це боротися. Як ви думаєте, Миколич? Звичайно, я про перебір не можу сказати, що це є перебір. Я свідомий того, що закон про засади державної мовної політики, який силоміцно був прийнятий і гіршим був від закону про мови в Українській РСР, відійде в небуття, це буде великий здобуток. Маємо ми 3 законопроекти. У кожному з них є раціональне зерно, і в кожному є справді такі моменти, які викликають деяке непорозуміння. І проте от тільки ці аспекти, які ви вирізнили, вони такі часткові і вони такі незначні до основного, що буде. Українськомовний простір. Ми все боремося за відсотки. Домагаємося 10-20%. Він повинен бути українськомовним простором. Це зрозуміло, це європейський стандарт, так у кожній державі є. Далі, щодо перекладів, титри абсолютно нормально, вони нікого не подивувати. Якщо йде прямий ефір, і в мене сидить гість, хто має там сидіти і швидко це друкувати? Це в одному законі, тільки в одному законопроекті про це прописано. А ми боїмося, що це треба людину навчити, такого не буде, абсолютно не буде. Чи почистять оці, як ви кажете, маленькі недоліки? Не факт. Я кажу, що це один у вас буде, гість один буде, або два. Зрештою, коли в нас буде створено центр української мови, державні службовці будуть складати іспит, як вимагають цього закони, і знання української, українська мова запанує в освіті, то через 5-7 років у нас просто буде українськомовність така, яка повинна бути у цій державі. Ми толеруємо постійно. Але наше толерування не дає належного націєтворчого ефекту. Зрозуміло, що щось силоміцне буде, але будь-який закон – це істотний сталий зв'язок, для якого характерна повторюваність і якому притаманний елемент примусу. Є в законі про пенсії, в законі про нарахування заробітної плати. А можливо, треба сьогодні, коли силоміць не буде, а можливо, якісь такі маленькі силоміць треба? Так, звичайно, це буде. Звичайно, це буде. Створено далі. У нас немає сьогодні центру стандартизації української мови. От ми міняємо норму сьогодні. Ми пропонуємо щось, але узаконити це нема, бо в нас немає ніякої інституції, яка б це все легітимізувала.
відповідно до цих законів буде. І думаю, що переможе здоровий глузд. Із цих трьох законів, які є, об'єднаються і створять нормальний, дуже виважений, продуманий законопроект, який захистить українську мову, відкриє її простір, забезпечить їй входження в усі царини, де вона повинна бути, і водночас подбати про задоволення потреб етноменшин, які є у нашій державі. 70-80, мов кажуть у нас, 70-90 етноменшин, різна статистика є. Але так, як це робиться з угорською мовою, чи з румунською мовою на Буковині, чи в Закарпатті, скрізь буде. У нас знову все зосереджується довкола українсько-російської двомовності. Так. Довкола двох рідних мов, і мені так ліпше говорити. Але громадяни України мають пам'ятати, що в них є обов'язок на володіння державною мовою, фаховому, офіційному, на володіння будь-якою мовою в неофіційному спілкуванні, і є право і обов'язок, отже, і державною мовою, і право своєю мовою. Але такого права, щоб не володіти державною мовою, потурати її, обходитися без неї, ну, розумієте, це трішки нецивілізований шлях, і в нас, на превеликий жаль, не складається така гарна розмова впродовж 25 років. Дехто не скаже, що не скористається цим законопроєктом, і знову ж таки не зробить із цього собі піари, маю на увазі зараз політики, і на міжнародній арені з нас не зроблять, як я сьогодні прочитала, неофашистів. Ні, що ми нічого не зроблять. Венеціанська комісія заперечила закон про засади державної мови. Заперечила, категорично заперечила. Є світовий досвід узаконення чогось. І тут зрозуміло, що міжнародна спільнота дасть оцінку. Виписувалися ці закони не за українською моделлю, а за європейською, з урахуванням мови титульної нації, функцій, завдань у цій державі і вдоволення мов етноменшин, регіональних мов, моніторних мов, які приречені вже на вимирання. Ну, тут акценти розставлені правильно. Якщо розглядати кожен закон, це предмет тривалої розмови, і можна буде знайти емоції. Але практика, повірте, складатиметься так, що ці емоції відійдуть на десь там далеко-далеко, осядуть, вляжуться, і стане це дуже швидко нормою життя. Окрім того, в кожному законі передбачені так звані перехідні моменти. І 2 місяці, і 3 місяці, і 2 роки для окремих є. Чи є українське кіно зараз? Його немає фактично. Чи є переклад кваліфікований? Його немає. Я погоджуюся, що часто переклади не кваліфіковані, здебільшого, так би мовити, ну, на галицький кшталт перекладені або в діаспорному варіанті представлені. Це є. Тому буде центр стандартизації, який визначатиме засади літературної мови, узаконюватиме переклад українською літературною мовою з чинними на тепер нормами і з можливими відхиленнями, але неодмінно вмотивованими або потребами комунікації, або персоналізації, коли це мовлення діаспорита буде, чи представника Західної України. Там все абсолютно гаразд. Мені, наприклад, найбільше імпонує закон 5670. От зараз чому важливо прийняти ці закони? Ми приймаємо закон про освіту. І в закон про освіту треба вписати те мовне поле, яке буде узаконене в державі, щоб знову не відбувся спосіб редеривації. Угу. Ми одне прийняли, виконуєш, потім вносимо зміни. Буквально одна хвилина залишилась. Я в своїй практиці неодноразово брала інтерв'ю у представників іноземців, які працюють у нас. Я маю на увазі різні посли, консули. І в більшості випадків вони зі мною розмовляли російською мовою. А можливо, треба в закон вписати такий маленький натяк, щоб все-таки українська мова, хай там за кордоном вчать. Я розумію, що ми зрозуміємо тут російську, але все-таки, можливо, мають бути і такі умови для того, щоб кінець кінців мати гарне обличчя там за кордоном. Ну, Україні треба налагодити дипломатичні взаємини, творчі, гарні зі всім світом. І просто поставити вимогу, як це зробили Прибалти, як це роблять усі
Посол повинен знати цю мову, якщо він приїздить у цю державу. Іноземці навчаються тут, вони теж повинні пропедевтичний курс пройти і вчити однаково, чи російською, чи українською вчити. Але українською мають вчити, якщо вони приїздять, ну, як Саакашвілі, який був в Україні, вивчив українську мову, він пристойно говорить українською мовою, неспоріднену грузинською, йому було дуже нелегко це зробити. Ну, ми сподіваємося, що і Сердючка, і Тарапунтівщина, і Азіровка відійдуть у небуття, так само, як і Суржик, який чіпко оплутав сьогодні всю Україну, стануть реліктово, раритетними, забудьковими якимись фактами, з якими жахом згадуватимуть прийдешні покоління. Дякую за розмову. Я впевнена, що ще ці три законопроекти неодноразово будуть обговорюватися, але я думаю, що українській мові зелене світло на довгі роки розмовляти українською мовою, бережіть себе і Україну, не перемикатися.